Америка Босоніж. 200 найбільших виробників взуття написали листа Дональду Трампу. Про що вони попереджають, розкаже Дмитро Анопченко. В американських шопінг-молах взуття продається буквально на кожному кроці. За будь-яку ціну, на будь-який гаманець. Втім, найбільші виробники попереджають зараз і жителів країни, і особисто Дональда Трампа. Найближчим часом Америка може залишитися босоніж. І все через торгівельний конфлікт між Вашингтоном і Пекіном. Саме сьогодні черговий її етап. Штати запроваджують нові 15% мита на товари з КНР. У відповідь Китай вже пообіцяв укласти американські товари додатковим збором у 10%. Найбільші виробники взуття відверто стривожені. Понад 200 компаній надіслали колективного листа президенту Америки і міністру фінансів країни. Кажуть, через війну тарифів ціни на їхню продукцію різко збільшаться. І люди просто не зможуть купити взуття. Про це мало хто знає, але відомим взуттєвим брендам виробництво часто взагалі не належить. В своєму штаті вони мають лише дизайнерів, тих, хто продає, та керівництво. І домовляються, щоб зробити взуття із китайськими фабриками. Тому, коли Дональд Трамп зараз каже, повертайте виробництво в Америку, їм часто взагалі нема чого повертати. Тому американські туфлі та кросівки з точки зору закону формально є китайськими, адже зроблені у Піднебесній і мають компрометуючий за нинішніх часів напис «Made in China». Тому нові мита і їх торкнуться. Ціни можуть зрости на 15% вже зараз і ще на чверть у грудні, коли почне діяти другий етап санкцій. Тож фактично через торгівельну війну гроші втрачатиме не Пекін, а американці. Подорожчання торкнеться не лише взуття. У Китаї американські компанії шиють, наприклад, більшість одежі для ринку Сполучених Штатів. І остання надія, що Вашингтон і Пекін все ж таки домовляться. За той час, поки крамниці тримаються на старих запасах. Черговий етап переговорів якраз на початку вересня. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».